Шановний пане президенте України Володимир Олександрович, шановна пані президент Європейської комісії дорога Урсуло, шановні члени колегії Європейської комісії, шановні члени уряду України, шановні пані і панове, дозвольте привітати візит колегії Європейської комісії в Україну, що відбувається вперше і є історичною та надзвичайно важливою подією для України як майбутнього члена Європейського Союзу. Майже через рік після початку повномасштабної російської агресії такий візит є потужним сигналом непохитної підтримки України у захисті нашої незалежності та інтеграції до Європейського Союзу. Спільні консультації уряду України та колегії Європейської комісії стануть ще одним важливим форматом для посилення нашої співпраці. За останній рік ми досягли надзвичайного прогресу в питанні європейської інтеграції, а також у питанні впровадження пов'язаних із цим процесом реформ, приєднання до НТСОІ, скасування квот і мит на українські товари, лібералізація перевезень, митний безвіз, приєднання до програми «Цифрова Європа», статус кандидата, сотні законів і урядових актів, направлених на зближення з Європейським Союзом. Це те, що робить нас сильнішими і набагато ближчими до Європи, до Європейського Союзу прямо зараз. Для досягнення наступних євроінтеграційних кроків ми завершуємо виконання 7 рекомендацій Європейської комісії, готуємося представити результати на саміті Україна-ЄС та очікуємо на потужний політичний сигнал щодо наближення до початку переговорного процесу про членство. Ми очікуємо, що навесні цього року Європейська комісія надасть формальну оцінку прогресу виконання Україною 7 рекомендацій разом із додатковими пропозиціями, за умови виконання яких Єврокомісія зможе рекомендувати Європейській Раді розпочати переговори з Україною наприкінці 2023 року. Дякуємо за представлення сьогодні оцінки рівня наближення українського законодавства до АСКВІС ЄС. Зі свого боку, ми плануємо розпочати оцінку імплементації європейських правил, директив і норм в українське законодавство. Буде зроблена оцінка до кожного з 35 розділів. Така оцінка стане основою для розробки національної програми адаптації законодавства України до законодавства ЄС. Окремим кроком стане розробка Україною та ЄС робочих планів для посилення співпраці на рівні міністерств та генеральних директоратів Єврокомісії. Розраховуємо за результатами саміту на значний прогрес у питанні наближення до внутрішнього ринку ЄС. Мова йде про схвалення пріоритетного плану дій щодо посиленої імплементації зони вільної торгівлі між Україною та ЄС на 2023-2024 роки. До того ж, ми маємо очікування на продовження регламенту ЄС щодо лібералізації та подальшої лібералізації транспортних перевезень. Вдячні Єврокомісії за підтримку зернової угоди, яку ініціював президент України Володимир Зеленський. Це наш важливий спільний внесок у безпеку, у харчову безпеку світу. Україна налаштована якомога швидше стати частиною ринку Європейського Союзу в усіх ключових галузях, важкій промисловості, в сільському господарстві, в енергетиці, в цифрових послугах, в транспорті, фінансовій сфері, в митниці. Це забезпечить як досягнення критеріїв членства загалом, так і зробить Україну де-факто членом ЄС в окремих секторах економіки. Таким чином, у сферах, де Україна впритул наблизилась до повного переходу на правила Європейського Союзу, режим внутрішнього ринку має бути запроваджений ще до початку переговорів про вступ до ЄС. Президент України визначив дуже чіткі завдання для прискореної інтеграції в ЄС, і ми, як урядовці, маємо дуже амбітні плани подальшої інтеграції в усіх сферах вже на цей рік. Ми сподіваємося на приєднання України до роумінгового простору ЄС якомога швидше. Також важливим етапом економічної і торгівельної співпраці стане запровадження промислового безвізу, тобто угоди про оцінку відповідності і прийнятність промислової продукції. Необхідно найближчим часом перейти до офіційних переговорів з цього питання. У сфері енергетики ми плануємо розширення пропускної здатності мереж між Україною та країнами ЄС, координацію в питаннях безпеки газопостачання, участь України у спільних закупівлях газу, посилення роботи для впровадження європейського зеленого курсу.
Попри триваючу агресію, нам вдалося ініціювати і розробити основоположний документ щодо започаткування стратегічного партнерства між Україною та ЄС у сфері відновлювальних газів. Також ми відновили співпрацю в межах стратегічного партнерства між Україною та ЄС у сировинній сфері. Стосовно питань енергетики, ми сподіваємося на активізацію нашої співпраці щодо відновлення і трансформації енергетичного сектору України. Ми сьогодні говоримо про необхідність розширення можливостей імпорту електроенергії в Україну до 2 гігаватт. На підтримку проєктів з децентралізації нашої енергосистеми, наприклад, започаткувати масштабну програму виробництва сонячної енергії українськими домогосподарствами та громадами. Ми вдячні за допомогу ЄС в гуманітарній сфері, за підтримку в сфері охорони здоров'я, за секторальну підтримку в секторі культури. Ми дякуємо за скасування внесків України за участь у програмі ЄС «Горизонт Європи» і «Креативна Європа». Вдячні з ЄС за всебічну підтримку в умовах жорстокої російської війни, політичну, військову, гуманітарну, фінансову. Окремо подяка за допомогу нашим громадянам, які знайшли прихисток в Європейському Союзі. Ми також вдячні стороні ЄС за зусилля щодо посилення санкційного тиску на Росію та очікуємо якнайшвидшого ухвалення 10-го пакету санкцій ЄС, включно з санкціями для атомної галузі Російської Федерації та персональними санкціями для керівництва Росатому та інших підприємств цієї галузі. Ми спільно працюємо з державами-членами ЄС для створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Надзвичайною підтримкою України стало схвалення нової програми макрофінансової допомоги на 2023 рік – 18 мільярдів євро і виплата першого траншу розміром 3 мільярди євро вже в січні цього року. Дякуємо за це. Розраховуємо на подальшу активну співпрацю, включаючи відновлення України. Ми спільно створили міжвідомчу платформу координації донорів для забезпечення макрофінансової стабільності України та для початку фінансування програми відновлення. Наступним кроком має стати рішення про те, як наповнювати фонд відновлення. Наша відповідь – російські активи – це пріоритет. Потрібен реальний, швидкий, законний механізм спрямування російських активів на компенсацію збитків, завданих російською війною. Для нас надзвичайно важливим є готовність керівництва Євросоюзу підтримати зусилля України у впровадженні формули миру, яку ініціював президент України. Переконаний, що наші сьогоднішні спільні консультації дадуть змогу обговорити детальніше проекти порядку денного України і ЄС та визначити конкретні кроки і заходи щодо досягнення спільних цілей. Шановні колеги, пані і панове, я ще раз хочу подякувати нашим європейським друзям, партнерам за сьогоднішній візит у Київ і за всебічну допомогу Україні у війні за нашу свободу та незалежність. Я дякую пані Урсулі за лідерство, за всю роботу, яку ви робите разом зі своєю командою. Україна переможе, Україна відновиться, Україна буде членом Європейського Союзу. Ми разом для цього працюємо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!